Дорогі друзі, цими днями металурги та гірники відзначають головне професійне свято. Міцніше за сталь. Скільки разів ми повторювали цю фразу в часи, коли щодня наполегливо працювали. Зараз цей вираз отримав нове, глибоке значення. Адже 17-й місяць поспіль українці доводять, що їх сила і воля майже буквально сталеві. 24 лютого минулого року компанія стала на воєнні рейки. Металурги та гірники боронять Україну на полі бою. Так само вони гартують перемогу в цехах, працюють на економіку країни, виготовляють бронесталь. Наші волонтерські центри прийняли тисячі вимушених переселенців, спакували сотні тисяч пакунків від гуманітарної ініціативи «Рятуємо життя». Metinvest став надійною опорою для України. Ми робимо все від себе залежне, щоб втримати виробництво, зберегти людей, допомогти країні. І ми чекаємо на повернення колег з поля бою. Ветерани отримують фізичну та психологічну реабілітацію. Вони зможуть повернутися до мирного життя і праці. Так, зараз дуже складно. Навіть сталь втомлюється. Але ми все здужуємо. Ми неодмінно переможемо. Почнеться відродження, почнеться нова історія України. І сталь Metinvest буде відігравати велику роль у відбудові. Наша сталева мрія стане основою нових будинків, шкіл, лікарень, мостів і шляхів від Закарпаття і Волині до Донбасу і Криму. Вітаю вас з Днем металурга та гірника. Бажаю сил, витримки і непохитної віри. Слава Україні!